Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Вдалого дня і натхнення вам бажають Валерія Майна і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. Ледь не вчаділа, але все обійшлося. Людей рятувальники вивели на свіже повітря, а вогонь приборкали. Пожежа сталася на вулиці Данила Галицького у Дніпрі. Це Новокадацький район. Прибувши на виклик, вогнеборці побачили, що горить квартира на першому поверсі дев'ятиповерхівки. Вогонь був сильним і дим заполонив сходову клітину, тому жильці з верхніх поверхів не могли вийти на вулицю. Крім того, зайнялося опівночі, тому дехто навіть не підозрював про небезпеку. Під час пожежі ланкою ГДЗС виведено на свіже повітря 8 чоловік з верхніх поверхів, із них одна дитина. До місця пожежі залучено 4 одиниці техніки, 13 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. А в Нікопольському районі надзвичайники боролися з вогнем у приватному будинку. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло із селища Червоногригорівка. Коли рятувальники приїхали на місце, палало в кімнаті і вогонь вже пошкодив дах будівлі, перекриття та побутові речі. 9 пожежників і 2 спецмашини гасили полум'я більш як годину. Постраждалих і загиблих немає. Півсотні заражених коронавірусом діагностували за попередню добу на Дніпропетровщині. 122 людини одужали, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. 15 пацієнтів померли через ускладнення. Водночас у регіоні зробили понад 2 мільйони 400 тисяч щеплень від коронавірусу. З них практично 1 мільйон 170 тисяч отримали 2 дози вакцини. В Україні повністю імунізувалися майже 13 мільйонів українців. І високі темпи вакцинації позначаються на ситуації із захворюваністю, говорять у МОЗ. За добу зафіксували понад 2,5 тисячі інфікованих короною, ушпиталили 1241 людину. Загалом у нашій країні епідситуація значно краща, ніж у європейських країнах. Лише 2 із 25 регіонів не відповідають показникам для виходу з червоного рівня епіднебезпеки. Це Волинська та Запорізька області. 23 регіони або вже виведені із червоного рівня, або будуть виведені найближчими днями рішенням комісії з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій. Але поряд з цим нам загрожує і новий варіант Омікрон, який виявлений вже в більш ніж 90 країнах світу, в тому числі і в Україні. А можливі наслідки циркуляції та домінування цього штаму поки що не вияснені. Купують книжки та ходять у кіно. Від 19 грудня в Україні почали виплачувати 1000 гривень дводозно вакцинованим українцям. І саме в книгарнях та кінотеатрах люди переважно витрачають ці гроші, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Наразі послугу «Є-підтримка» підключили понад 3 мільйони громадян. Нагадаємо, отримати кошти на першому етапі виплат через додаток «Дія» може кожен повнолітній українець, який пройшов повний курс вакцинації і має зелений ковід-сертифікат у додатку «Дія». Гроші нараховують на спеціальні електронні картки. Отримати їх готівкою неможливо. Витратити ковідну 1000 можна протягом 4 місяців від дня зарахування коштів і не обов'язково всю суму одночасно. На віртуальні кошти можна придбати послуги у 3 сферах – культура, мандри та спорт. Дедлайн подання заявок на отримання грошей – 18 грудня 2022 року. На центральній площі Слобожанського у День Святого Миколая традиційно засвітили головну ялинку громади. Запалити новорічну красуню прийшли кілька сотень людей. Усі вони голосно відраховували секунди до офіційного відкриття. Також просто неба для гостей свята працювали ярмарок та фудкорти. Можна було взяти участь у святкових конкурсах та подивитися яскраве лазерне шоу. У передноворічну атмосферу поринула і знімальна група «Відкритого». Не дивлячись на дощ, яким окропив Святий Миколай, у центрі Слобожанського відкривали ялинку гучно та із запальними танцями. У святковій програмі розваги на будь-який смак. Відкрив святковий вечір голова Слобожанської селищної ради Іван Камінський. Я хочу вас сьогодні щиро привітати з Днем Святого Миколая. І хай він завжди приносив нам тільки радість, бажання жити, творити, а малечі під подушку хороші подарунки. Для дорослих, щоб ми жили красиво, щасливо і не знали біди.
Аби в родинах панувала злагода, дніпровські скаути передали світло миру. Це щорічна традиція у громаді, яка бере початок ще у 80-х роках минулого століття. Щороку світло миру несуть як символ світла, добра, підтримку волонтерства. І у нас в Україні це є однією із частин національно-патріотичного виховання. Мешканці та гості свята, незважаючи на мряку, танцювали та веселилися, розважав ансамбль української пісні. Джерелом позитивних емоцій стали ярмарок, оригінальне лазерне шоу та виступ дитячих аніматорів. Все хорошо, погода чуть-чуть не радує, а так дуже весело. Понравилось більше всього. Вот это вот представление на стене. Очень красиво, очень позитивно. Детям, я думаю, очень понравилось. На святі можна було придбати вироби ручної роботи майстринь, якими пишається Слобожанська громада. Марина Махедова, яка виготовляє подарунки із смаколиків, бере участь у ярмарку не вперше. Каже, намагається робити оригінальні роботи на будь-який смак та гаманець. Вони у мене всі любимі, всі кропотливі. В кожну роботу я вкладаю душу, все делаю з любов'ю. Поэтому это, можна сказати, кожна робота – це моє дітище. А в Центрі культури та дозвілля майстриня представили іграшки, свічки та прикраси. Усе хендмейд. Пані Юлія презентувала на ярмарку роботи з бісеру. Каже, за яскравими жіночими прикрасами стоїть копітка робота. На виготовлення кожної витрачає майже 3 дні. Ручна робота, будь-яка брошь, вона зроблена в одному екземплярі. І виходить, навіть якщо я буду повторювати, я все одно не повторю ідентичне зділля. Новорічні ялинки засяяли у всіх населених пунктах Слобожанської громади – у Степовому, Олександрівці, Васильівці, Балівці та Партизанському. 2, 3, ялинки засвітили! Порадували мешканців та гостей громади яскравим святковим феєрверком. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Засяяли новорічними вогниками і зелені красуні у Дніпрі. У парку Лазаря Глоби 18-метрове святкове деревце прикрасили 3D-верхівкою та світлодіодною гірляндою. Святковий настрій прийшов і до житломасивів Західний і Придніпровський. На честь відкриття ялинок там провели новорічні гуляння. Мешканцям влаштували розважальну програму з танцями, конкурсами, вікторинами та подарунками. У нас на массиве никогда таких елок не было, и не, как, праздники-то у нас проводились, но таких грандиозных елок у нас не было на массиве. Конечно, для детей это радость, елка, долго ждали. Мы организовываем все, независимо от того, где находится центр, где находятся другие районы. Мы делаем свято для всех мешканців нашего міста. Тобто, если взять, например, у нас на жилмассиве Західний ялинка, в Придніпровському парку ялинка, в Амурському сквері ялинка. Тобто ми об'єднуємо все місто в одному святі. Миколайчики на старт. До Дня Святого Миколая у Дніпрі пройшов благодійний забіг. Він став вже 4-м, і цьогоріч до нього долучилася рекордна кількість учасників – 365. Бігуни були в костюмах миколайчиків, у вбранні супергероїв та різних різдвяних персонажів. Діти долали дистанцію 100, 500 метрів та кілометр, а дорослі – 1, 5 та 10 кілометрів. Участь у благодійному марафоні взяли також прихильники скандинавської ходьби. Кажуть, все заради дітей, які залишилися без батьківського піклування. Сегодня мы собираем деньги для новогодних подарков детям-сиротам. Сегодня у нас абсолютный рекорд по регистрациям на мероприятие. Нас 365 человек. Мы не удерживаем ничего в пользу организаторов, мы ничего не зарабатываем на этом мероприятии. Мы перечисляем за там маленьким кусочком прямых расходов, за исключением, мы перечисляем полностью сумму. На цьому у мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!